Я пишаюся. Це ніхто нам не забере цей титул. І тому пишаюся. Але це є теж мотивація для наступний рік, щоб і покращити самого себе, бути кращим, ніж сьогодні. Але в першу чергу хочу побачити свою сім'ю. Це вже третій рік, який не живу зі своєю сім'єю. Футбол на першому місці, але скучаю. Важко. Я іноземець, знаходжуся між вами тут. Веду себе і поважаю все, як українець. Але сім'я не вистачає. І я лі чекаю побачити їх після Полтави, і обняти їх, і те місяць відпочити.